усе по-новому. Одразу після так званих виборів Путіна на Росії почалися зміни, які, на думку коментаторів та експертів, означають, що російський диктатор має намір продовжувати війну. Новим міністром оборони, тобто війни російською, став колишній перший заступник прем'єра, помічник Путіна і, як кажуть, великий технократ Андрій Білоусов. Сергія Шойгу перевели на посаду секретаря Радбезу РФ замість Ніколая Патрушева. А Патрушева, одного з провідних кремлівських яструбів, найбільш наближеного до Путіна силовика та особу, яку донедавна називали незалежною баштою Кремля, відправили відповідати за суднобудування. Паралельно з рокировками на вищих щаблях Росія почала спроби прориву українського кордону на Харківщині та масовані обстріли прикордоння Сумщини. Тож чи мають рацію ті, хто твердить, що Путін воліє продовжувати війну? Чи дозволять кадрові зміни у Кремлі покращити ситуацію в пошматованій ЗСУ армії ворога та в економіці, пригніченій міжнародними санкціями? І головне, яку загрозу, як зараз, так і в перспективі, несуть Україні новації в апараті держави-агресора? Дні новини триває. В ефірі рубрика «Акцент». Мене звати Олексій Фадєєв. І сьогодні акцентуємо одразу на трьох темах. Перестановка в Кремлі після так званих виборів Путіна, візиті російської делегації на чолі з главарем у Пекін сьогодні. Ну і, звісно, на ситуації на фронті, де останніми днями фіксують загострення і наступ ворога на нових рубежах. І говорити про це будемо з Денисом Поповичем, військовим оглядачем. Пане Денисе, вітаю. Дякую, що прийшли. Доброго вечора. І, що називається, питання для розгону. Ось три події. Перестановки у верхівці російській, а візит, ну це сьогодні, Путіна до Китаю, і загострення, інтенсифікація бойових дій на фронті з відкриттям нових рубежів. Чи вбачаєте ви зв'язок між цими подіями? Я думаю, що такого зв'язка тут немає особливого. Угу. Бо щодо загострення, там були плани і були прогнози, що воно буде ще до того. Угу. Ясна річ, говорили, що одразу після так званих виборів все і почнеться. Все і почнеться. Так. Стосовно перестановок в уряді, передусім, ви маєте на увазі, очевидно, Шойгу, Патрушева, такий. Так, звісно, звісно. Я думаю, що це так само було вирішено, незалежно від того, чи був там наступ, чи не був би в Харківській області. Ну і сам наступ, він же ж... Ну, тобто, якщо говорити про наступ на Харківщину, здається, що, ну, якщо уявити себе буквально там на секунду, не дай Бог, але ну доведеться експерименту заради, в шкурі Путіна. В принципі, він веде якісь там бойові, його армія веде бойові дії на тих рубежах, на яких вони велися. Навіщо ще Харків? Ну, Харків – це розтягування фронту. Розтягування фронту. Харків, все ж таки відволікання. Харківська область. Так, звісно, Харків. Тут треба серйозно розмежовувати, оскільки паніка стосовно наступу на Харків, бо безпосередньо пам'ятаємо. My bad. Пам'ятаємо. Угу. От. Це розтягування фронту. Угу. Тобто ми зараз змушені перекидувати резерви там, зі Сходу, в тому числі, угу, і з тилу, для того, щоб відбити росіян на Харківщині. Вовчанськ, так би мовити, зараз найбільш там складна історія біля цього міста. Ну, хоча тут треба зрозуміти, що Російська Федерація, як виявляється, вона не здатна атакувати скрізь. Тобто ми бачимо Вовчанськ, але коли казали, що ще може бути Суми... Ми бачимо такі, я би сказав, я, звісно, не військовий оглядач, але ми бачимо такі, якби, точкові, не дуже широким фронтом атаки. Чи я помиляюсь? Вони намагалися широким фронтом атакувати. Так. Тобто ми зараз бачимо дві локації. Там перше це поблизу Вовчанська, в районі Вовчанська намагається виступати. І друге там Липці, там ближче до Харкова. То все це мало бути, очевидно, великою сірою зоною. Воно могло бути об'єднаним. Цього не сталося. Тобто біля Липців зараз наступ там призупинений. Ну, Вовчанськ там продовжується бойові дії, там поки що зараз нічого казати не будемо. Там воно ситуація 50-50. Ну, але, очевидно, їхні плани були трошки ширшими. Тобто вони, очевидно, хотіли зробити таку буферну зону. І вже станом на цей день Вовчанськ мав бути вже окупований. Угу. Очевидно, за їхніми завданнями. Ну, тобто далі вони на речі пішли прямо зараз, але от таку буферну зону для того, щоб ми там створили новий осередок і відтягнули фронт, то тоді війська з фронту, то це, очевидно, було в їхніх планах. А потім Сумщина там мала бути включитися. Очевидно, так. І знову ще один, точка впливу. Такі плани. Це така стратегія, якби, маленьких кроків, майже Мао Цзедун, так?
крок за кроком? Чи що вони роблять? Вони пробують нашу оборону, вони тестують нас. Що вони роблять? То вони і тестували на Харківщині. Ви ж пам'ятаєте, що вони робили. Угу. Тобто вони 10-го зайшли, помацали, пощупали, ага. По Вовчанську слабина, в напрямку Липців слабина. Давайте ще зальємо туди військ. Просунулися, ще просунулися. Ну, от якби там не було б спротиву з нашого такого активного, то вони далі, мабуть, пішли б. Кордон з Росією, виявляється, ну, як сказав військовий оглядач ізраїльський Галь Левін, так, кордон з Росією – це і є лінія зіткнення, це є лінія фронту. З такою протяжністю кордон з Росією, які ви варіанти бачите взагалі на майбутнє для України? Сіра зона? Санітарна зона? Я знаю, як це назвати. То рівчак з крокодилами, мабуть, ну, так? Рівчак з крокодилами, ну, – це взагалі супер ідея. І з кулеметами. Так. Ви знаєте, тут наразі ситуація – це сіра зона. І ми в цьому присвідчилися. Там можна багато казати про те, що чому Вовчанськ там не був захищений бетонними надолбами і так далі. Ну, там Вовчанськ перебуває, знаходиться 5 кілометрів від кордону. Ну, а що сталося взагалі? Вони обійшли укріплені райони? Ну, там їх, очевидно, особливо і не було. Судячи з усього. Хоча питання Вовчанське, це прикордоння мало бути сірою зоною забезпечення, мінування, пастки, підготовлені, значить, огневі точки. Це, очевидно, це мало бути таке. Але основні фортифікаційні споруди, вони в глибині. Тому що, від собі, Харківщина, вона ж наражалася на обстріл не вчора. Абсолютно. І в тому році. Абсолютно. А ну, спробує побудувати захисні споруди в кількох кілометрах від кордону. Фактично, на лінії фронту. Ну, коли міномети дістають. Так. І стрілецька зброя так само може. 7 кілометрів все. Ну, тому так. Да. Тобто, у мене єдине питання, просто, я не знаю, насправді, з'ясується чи ні, ну, Вовчанськ, там, в принципі, мало бути мінування. Створення пасток, значить, там, загородження, таке інше. Ну, того там нема. Ну, можливо, там певною мірою гуманітарна була складова, чому це не було зроблено. Місцеві, там жили люди просто. Ну, там жили люди, тобто мінування. Деякі території просто неможливо замінувати, тому що люди користуються, ходять і так далі. Менше з тим. Перейдімо до нашого ворога, до Росії. Вся ця, і рівчак з крокодилами в тому числі, вся ця система, значить, укріплень і так далі. Про все це ми міркуємо, дивлячись на нинішній стан Росії, на те, як вони зараз ведуть війну, якими силами і так далі. Нещодавно, зовсім нещодавно, в Росії змінився сам Шойгу, я би навіть так сказав, майже досі безсмертний. І тут раптом він позбувся своєї посади, і замість нього ставлять таку, ну, я би сказав, можливо, для росіян це і не темна конячка, але для нас точно, ми не знали там багато про цю людину, поки, припущення, людину, поки він не став на посаді міністра оборони Росії. Це Андрій Білоусов, який, я спеціально виписав послужний список, насправді, дуже серйозно, тому що він і молодший науковий співробітник якогось там Центрального економіко-математичного інституту, і старший науковий співробітник, Академія наук ще СРСР. І, значить, там він і кібернетик, і математик, і економіст, і все на купу. І вчений, і ще й не корупціонер, як пишуть про нього, там, принаймні, видання «Медуза» написало, що він не був помічений в корупції. До чого це може призвести? От такий приходить, ну, умовно кажучи, технократ на чоло, значить, російського Міноборони. Що станеться? Як думаєте? Ну, що мало би статися? Що мало би статися? Ну, очевидно, це людина, як ви кажете, не помічений, значить, його руки нічого не крали. Да, тобто, таким чином. Це людина, яка має менеджувати цю ситуацію, Міністерство оборони, стати менеджером. Безумовно. Розподілити кошти, розподілити ресурси, вбудувати Міністерство оборони Російської Федерації, мобілізаційну економіку Російської Федерації, знову ж таки. Тобто він є економістом, він повинен спрямувати ресурси більш ефективно на ведення війни. Тобто це приціл на подальше ведення війни. Абсолютно. Всі аналітики, включаючи західні, українські, всі оглядачі, всі кажуть, що Путін прицілився на гру в довгу, це називається. Ну, безумовно. Але яким ресурсом? Ну, тим, що людським. Є. Людським. І все. Ні, ну він зробив. Розумієте, яка справа? Тобто люди це раз там майже бездонні в порівнянні з Україною, не з Китаєм, а з Україною там бездонний ресурс. Але ж треба десь знайти ще й механізацію. Абсолютно. Тобто танки, гармати. Ну, щось там в них запасах, можливо, ще є там. Ну, смазки. Є. В них запасах є, вони спустошені значною мірою ці запаси. І, про всі кажуть, там є прогнози щодо середини наступного року, максимум до
кінця наступного року вони такими темпами можуть вести війну, ну, якщо нічого не зміниться. Тобто щось треба робити з виробництвом. І, очевидно, в тому числі і ця людина має щось зробити з цим виробництвом, активізувати його і, знову ж таки, поставити. Ця людина, ця особа, Білоусов, він був точно помічений у тому, що курирував напрямок дронів для Путіна. А чи може Росія зробити ставку на розвиток дронової галузі? Чи може вона перегнати Україну в розвитку такої галузі за нинішніх обставин? А ви їх недооцінюєте, вони роблять ставку. Тобто, якщо послухати хлопців з фронту, які кажуть, то може бути таке, що піхота наша не висовує носа. Насправді, неодноразово таке чули, відключаються у нас бійці майже щодня і говорять, що, ну, якщо не обганяє Росія, то ноздря в ноздрю, що називається. Ну, дехто каже, що обганяє. Тобто, тому, буває різне, так. Тому, якщо зважити на те, що у них перед війною взагалі нічого такого не було, то після 2 років війни ми бачимо, що у них поступ значний в цьому плані. І це треба визначити. Але, слухайте, ну... Країна, я маю на увазі Росію, вона опинилася під санкціями внаслідок путінської війни, розв'язаної проти України і так далі. А яким чином? Чи, ну, вони за пару років не розвинуть промисловість? Ну, тут ми з вами плавно переходимо до Китаю. Тобто, яким чином... Як варіанта. Як варіанта. Насправді, Китай зараз теж, ну, в невигідному становищі, тому що він ось там майже вже втратив вигідний ринок США, тому що 2 дні тому Джозеф Байден запровадив вивізні мита на китайські товари, високотехнологічні, електромобілі, сонячні батареї. Там мита, там навіть Трампу свого часу не снилися, тому що там же ж як, там Трамп 18-19 року ввів підвищив мита, і всі закричали по обидва боки, значить, там, о, торговельна війна. Потім вони в 20-му році дійшли згоди про те, що все, зупиняємо, значить, війну торговельну, більше не піднімаємо нічого, але тарифи залишаються, ці візні мита, так все. І тут Байден раптом 2 дні тому піднімає ці візні мита взагалі на, зараз я скажу, там деякі речі, на 100% деякі речі, тут дається довідка, я мушу в папірцях пошукати. Дивіться, електромобілі з 25% достав 4 рази, ввізне мито. Літієві батареї майже в 7 разів до 25%, до 50% сонячні батареї, напівпровідники і так далі, алюміній, сталь, це взагалі... Китай зараз теж балансує між 2 стільцями. Ці стільці називаються Євросоюз і США, 2 найбільших ринки. У Китаї 1,5 мільярда населення, їх треба годувати. Це населення може себе прогодувати лише за умов, що буде кому продавати. А важіль від цих ринків, ключі, вони в Штатів і в Європи. Що робити Китаю? Ну, навряд чи підтримувати Росію. А як гадаєте, він підтримує? Ну, розумієте, от те, що зараз кажете правильно, це факти. Але це сталося 2 дні тому. Абсолютно. А між це ще 20... має бути 24 лютого, ще 90 днів на введення. Ну, так, безумовно. Так. А між 24 лютого 22 року і 14-м, так? Умовно, 14-м. Травням 24-го року були більш ніж 2 роки. Роки, значить, протягом яких Китай певною мірою допомагав Російській Федерації. Абсолютно. Там були і станки, і устаткування, там були товари подвійного призначення, там були комплектуючі для дронів тих самих. І дрони. Мавіки? Ну, де виробляють? Той самий Мавік, він вже може бути використаний як для скидів так. І для розвитки. Так, в принципі, для зйомок весілля там десь під Москвою, таке інше. Це товар подвійного призначення. І він постачався від Китаю до Російської Федерації. Ось вам, будь ласка, приклад. Чому вони таким чином змогли зрівнятися, взявши на озброєння наш досвід по використанню дронів. FPV-дронів і таке інше, те, що ми там мали, робили раніше з ними. От і все. І зараз ми бачимо результат. Тобто неможливо підняти голову. Вони там, значить, кружляють над нашими позиціями і відслідковують конкретних солдат, конкретні позиції, роблять скиди і все. Тобто навіть зараз танки і бронетехніка зараз не мають такого значення, як було раніше. Тобто як воно, як доводиться працювати? Тим не менше, війна не перетворюється зараз, наша війна, на війну суто дронів. Тому що, ну, артилерія теж має своє значення. І ми знаємо, що натівська артилерія, яка від партнерів нам приходить, вона, типу, більш досконала, ніж російська. А авіація, яку ми чекаємо досі, до речі, де там F-16, не знаєте часом? Ну, кажуть, що будуть в червні.
подивимось. Скільки їх буде, наскільки вони змінять картину? Ну, якщо буде 6 машин, як нам кажуть від Данії, то особливо вони загалом не змінять. Не змінять. Це точкові операції. Точкові, а скільки треба? А скільки треба? От так, щоб чим змінити, більше, тим краще. Ну, наприклад, десятки, сотні. Якщо ми кажемо про те, що десь Російська Федерація оперує 250-300 літальних апаратів, от вам відповідь для паритету. До речі, стосовно артилерії дронів. От ми зараз вам можемо спостерігати, як обличчя війни змінюється. Буквально в 22-му році, 23-му, ми казали, що артилерія вирішує. Так. Боги війни, так? Західна артилерія, вона перестрілює, вона більш точна, вона більш економніша. Сау Цезар, яка там розвертається, звертається за скільки? 30-40 секунд? Сау Цезар, краб, дуже хвалять наші хлопці на війні. Ну, от, але тепер зараз ми бачимо, що і дрони включилися дуже активно. Там не лише вони там наводять, не лише вони там розвідують, а вони ще й вражають. Так, вони звісно, знищують. FPV. І зараз великою мірою, у кого будуть більше дрони, і у кого їх буде якісніші оператори і технологічніші, то й буде вигравати. Тобто зараз в наших очах обличчя війни змінюється постійно. Абсолютно, а воно змінилося вже. А скажіть, будь ласка, така країна, як Китай, може, як гадаєте, вони уважно стежать за тим, що відбувається тут? Абсолютно. Яких вони новацій чи, можливо, якихось ноу-хау, я би сказав, до своєї доктрини можуть взяти? Ми з вами про це нікого не дізнаємось, поки сам Китай там де інде не вступить. Але вже подекуди в мережі джерело таке собі кожен раз, але подекуди вже з'являються там відео з роями дронів і так далі. Ну, китайцям, в принципі, це не так вже й дорого виготовити. Ну, китайці взагалі дуже добре навчаються. Давайте ми згадаємо китайські машини там років 15 тому авто. Над ними всі сміялися. Тепер... Перший західноукраїнський ринок, тоді другий західноукраїнський ринок, зараз третій захід, так вже? А тепер, подивишся на них, більш-менш. Чесно кажучи, навіть якби там не було, не сиділо в голові, що це Китай. Тобто, з нашої з вами розмови витікає, в принципі, що якщо Китай залишатиметься союзником Росії, таємним чи явним, неважливо, шанси у нас, не дуже привабливі, правильно, наскільки я розумію? Ну, принаймні, вони значно знижуються. Китай буде їх підтримувати. Що може підвищити наші шанси? На що ми сподіваємося, окрім суто бойових дій, героїзму наших солдат, західної зброї, це все безумовно. Окрім того, чи можемо ми розраховувати на те, що як павуки у банці, кремлівська верхівка переб'ється один з одним і, там, як там співав, здається, Висоцький, біла снічість груді в груді друг друга і звіла, здається, свого часу. Чи може таке статися? Дивіться, в Кремлі відбулося два зміщення, дві рокіровки, я би сказав. Це перше, це призначення Білоусова, про яке ми вже казали, а друге, це усунення Патрушева. Особа, яку, я не знаю, там, Патрушев, там, великий, там, якийсь там Яструб, окрема башта Кремля, голова ФСБ, значить, людина, яка керувала, значить, знищенням, кажуть деякі джерела, ледве не знищенням Пригожина, який там, значить, вів з ним якісь там переговори чи що. І тепер він усунутий. Усунутий, причому, як свого часу Єжов, котрий став, він пішов з посади глави НКВД і став зі збереженням посади наркома водного транспорту. Зараз Патрушев став помічником Путіна з кораблебудування. А що це таке взагалі, помічник з кораблебудування? У нас таке є, ні? Нема. Немає. Знаєте, я дозволю себе пожартувати з вашого дозволу. Жартуйте, прошу. Ми жартуємо тут часто. Валерій Соловей такий професор є в Російській Федерації. Є такий ще. Він похоронив в Валдайському холодильнику Путіна 26-го. Він сказав, що це вже не Путін, що це Васильич. Це Васильич, так. Плотник і бивший рядовий морської піхоти, щось таке, да? Він так його називав. А реальним, значить, володарем Російської Федерації був Микола Патрушев. Ага. Робив висновок, що відбувся державний поворот в Росії. Ну так. Дуже небезпечний. А тепер Васильич виходить... Васильич змістив свого пана, значить, свого боярина. І тепер Патрушев є помічником Васильича. Абсолютно. Але Патрушев, реально, він мільярдер, він мав вплив, він був секретарем Радбезу, він свого сина намагався ледь не в президентське крісло всадити, зрештою, як говорили про це. Той самий Соловій, до речі. І тепер він усунутий. Це до того, ми з вами точно пам'ятаємо хоча б трохи радянську систему. Є система, є така, як би це сказати, вертикаль, піраміда. І ось на верхівці цієї піраміди когось відсувають від головної годівниці, від головного, алтаря, умовно кажучи, трону.
Що може відбутися? Чи здатна російська еліта не подолати, якби не об'єднатися, а навпаки роз'єднатися? Ви розумієте, тут нам би було б дуже класно так про це подумати, що зараз Патрушев. Звісно, ми завжди бажаємо собі найкращого, правда? Патрушев завжди, значить, раптом він там, значить, підніме з-під землі Пригожина там чи інде, створить там якісь нові центри впливу. Але ж треба розуміти, що і Патрушев, і Шойгу, і Білоусов, хто там ще в них є? Лавров. Ну, всі ці, значить, одіозні. У мене цілий список є, якщо хочете. Ну, це буде багато дуже перераховувати. Це занадто нездорово. Це все створіння Путіна. Тобто так, не було Путіна, не було б цих людей. Абсолютно. Тобто, якщо Путін буде усунути, помре, десь гине, значить, розстріляють його з гармат під час зустрічі з председателем ЦІ. Ні, сьогодні я дивився. 8 гармат на Тяньаньмэнь, жодна не попала. Бачите, дронів не було для наведення, мабуть. Дронів не було, напевно, так. Парад дронів прибувало. Ну так, то тільки тоді вони почнуть між собою вирішувати, чиє крісло треба буде зайняти. Тільки тоді павуки будуть гристися. Поки хазяїн в кріслі, ніхто не буде нічого. Очевидно, ні. Була така. Але чи може наростати незадоволення? Ну, когось зняли з потоків, когось поставили, знаєте? Може. Але не розуміючи всіх цих деталей, насправді, судячи з того, що ми бачимо на верхівці айсбергу, дуже важко зараз судити. Було світла пляма, так би мовити, умовно, в особі Євгена Пригожина. Які там... Умовно світла, так. Умовно світла, так, там. Так. Я не хочу зараз... Ні-ні-ні, ми його не відбілюємо, але в якийсь момент, коли там червні чи липні минулого року, червні. Я особисто сидів перед телевізором, тільки попкорн їв, бо я його не їм. Я навіть спати не ліг тоді вніч, я там слідкував за просуванням його на Ростов, так хотів сам далі. І коли він майже зупинився під Москвою, думав, ну що ж ти... Фраєр здав назад. А цьому фраєру здати назад допоміг, в тому числі і Патрушев. І Лукашенко. І Лукашенко. До речі, цікава деталь. Лукашенко сьогодні у Азербайджані. Розказує Алієву, як він може допомогти, Білорусь може допомогти відбудувати території, які постраждали від конфлікту, як він це називає. Ну це куди славяні, туди обізяні називається. Де Лукашенко? Напевно. У зв'язку з Лукашенком, якщо вже згадали... Запитаю вас абсолютно серйозне запитання. Справа в тім, що в Білорусі зараз навчання, і вони триватимуть. Вони ще не розпочалися, але вони почнуться зараз в травні і триватимуть по червень. І ці навчання, як оголосили, будуть з відпрацюванням застосування нестратегічної ядерної зброї. Чи може, на вашу думку, нам потенційно загрожувати Білорусь? Чи Росія з боку Білорусі? У мене велике питання, насправді, чия це ядерна зброя, насправді? Це білоруська чи російська? Ну, я не думаю, що в Білорусі є власна ядерна зброя, крім того, що завезла туди Росія. Тоді це російська ядерна зброя. Російська ядерна зброя. І тоді Російська Федерація буде вирішувати, чи використовувати, чи не використовувати. Тобто ви не виключаєте того, що вона може вирішити і використати цю ядерну зброю по українській території? Нічого не можна виключати, але на сьогоднішній день я вважаю, що ця ймовірність дуже мала. Бо фактично ті завдання, які вони хочуть вирішувати, вони вирішують за допомогою конвенційної зброї. І завдавати удару ядером, ну, на мій погляд. Ну, тоді, даруйте, але я спитаю, за яких умов може виникнути ситуація, коли вони вирішать, що конвенційна вже не працює і потрібно? Це фантазії вже з нашого боку будуть. Тобто зараз можна в наукову фантастику нам прийти і будь-який сценарій змоделювати. Добре, тоді перепитаю. Тоді перепитаю так. Лукашенко, на ваш погляд, наскільки він союзник Путіна? Наскільки білоруська армія, ну, можливо, ви щось знаєте про це, наскільки білоруська армія здатна доєднатися до армії агресора? Путін би дуже цього хотів. Абсолютно. Дуже цього він хотів. Він давно... Але, знову ж таки, давайте згадаємо Пригожина в цьому плані. От. Коли Лукашенко підключився до врегулювання цього конфлікту між Пригожиним і Путіним, то, очевидно, от, давайте ми згадаємо, що після цього ми перестали фактично чути оці от натяки, що давай, коли ж ти вступиш в війну проти України. То я думаю, що якраз таким чином вони між собою розрахувалися. Лукашенко не хоче воювати з Україною. Він буде підтримувати Путіна, він там буде давати свою територію. Він буде петлять, як це називається. Він буде петлять. Він віддав всі снаряди, які тільки можливо. А армія, яка готується воювати, вона ж не видає свої снаряди. Він віддав техніку, яку було можливо віддати. Армія, яка готується воювати, вона техніку ніколи не віддасть. Навпаки, вона буде її концентрувати. Ми саме чудово розуміємо. Він там надавав територію, надавав полігон для тих самих вагнерівців. Він там надавав ремонтну базу для ремонту пошкодженої російської техніки. Так, абсолютно. Оце це він буде робити, тільки не воювати. Все, що завгодно, тільки не гаряча фраза. Він там буде казати, давайте разом будемо... Хочі чи бензин?
Бензин. Чудово, давайте, значить, будемо запускати ядерні ракети в космос. І таке інше. Він це буде робити. До речі, чи може Білорусь бути такою сировинною базою для Росії? Ну, з огляду на те, що зараз, як от ми сьогодні говорили, зокрема, в підсумковому випуску, про те, що Україна вже вибила майже 15% російських НПЗ, ну, переробної, мається на увазі, переробних потужностей. Чи може Білорусь підстрахувати, так сказати, Мозирський НПЗ? Мозирський НПЗ, абсолютно. Зокрема. А, кстати, з Мозирського НПЗ насправді йшли нафтопродукти і паливо. До широкомасштабного вторгнення ми використовували... Так, ми і закуповували. Теж. Ну, так. Мозерський бензин. Будь-який автомобіліст знає, що іноді бував мозерський бензин у нас на заправках. І непогано, до речі, доволі таки. Не найгірший. Тобто може. А з іншого боку, ми ж не можемо вдарити по білоруських НПЗ. Ми не ну, можемо, але не треба, мабуть. Добре, скажіть, будь ласка, чи згодні ви от з тим твердженням, що такий Путін піде вдовго? Згодний. Я думаю, що так воно і буде. Що його ціль? Таки знищити Україну? Його ціль зараз війна ради війни. Тобто СВО так звана... Поясніть, війна ради війни, навіщо? Він збереже владу ось ще на 6 років. Ніхто не оспорюватиме. Ну, розумієте, яка справа? Тобто він поставив перед собою завдання відновити Радянський Союз ну, максимально можливих межах. Угу. Тобто Білорусь це фактично вже є маріонетка Російської Федерації, угу. Там попри всі пітляні Лукашенка. Грузія. Ну, Грузія, зараз за цього уряду, я маю на увазі. За цього уряду так, там попри те, що народ зараз протестує. Ні, президентку і народ ми зараз не маємо уряд. На увазі. Значить, Білорусь передусім, а Україна ж без України Російської імперії нема. Угу. Ми це чудово розуміємо. Ну так. Він поставив завдання перед так званою СВО, там під гаслом денацифікації, демілітаризації. Скільки України, на ваш погляд, Путіну потрібно, якщо не вся, бо всю... Наскільки ймовірно, що він захоче все. Скільки зможе відкусити, допоки скільки ми його зможе. Не зупинимо. Так. Тобто, отой самий мем про те, що якби червона лінія пролягає, закінчується там, де Росії дають в диню. Ну так. Ну, вона закінчилася на Україні, ми це чудово розуміємо. Тут вони отримують в диню. Але той факт, я хочу на ваше питання відповісти, де кінець. Оскільки він не виконав свою мету, яку він ставив перед собою, він кожного разу придумав нову. Тобто кожного разу так, щось так, нове. Ми це таке. Бачили, так. Він навіть досі не може сказати чітко, в чому були цілі СВО. А кожна війна, вона має ціль. Так, звісно. Тобто вона десь повинна закінчитися для того, щоб там перейти або до мирних перемовин, або там запросити капітуляцію, ну або там виконати якісь цілі. Тобто оскільки ставиться все нова і нова ціль, тоді СВО це не війна, це путь. Угу. Кудись шлях в якомусь напрямку. Так, у самураї немає цілі, лише шлях. Тому, на превеликий жаль, ситуація зараз саме така. Угу. І це війна Путіна. Тобто, я впевнений, що дуже багато хто каже, що якщо там зникне Путін, то буде ще один якийсь Путін, котрий там буде продовжувати його шлях. Ні. Ви вважаєте, що ні? Не буде. Що зі зникненням Путіна росіяни стануть з убивць і військових злочинців, перетворюються на янголи? Не стануть вони не янголами, вони стануть тими, яким їм накаже влади в Кремлі. Наступні. Ну, але ця влада кремлівська буде складатися з Патрушевих, Шойгу, з Лаврових, там ще інше, ці башти Кремля. Це будуть павуки в банках. Тобто вони почнуть вирішувати між собою, хто стане керівником Російської Федерації. Але для цього спочатку потрібно, щоб зник Путін. Ну, кудись, щось з ним сталося, щоб він пішов звідти. Він є стрижнем, він є двигуном цієї ситуації. Останнім часом, особливо останні, здається, можливо, добу, в ютуб-каналах, в соцмережах розганяється така думка, в тому числі і нашими оглядачами, експертами, фахівцями, про те, що Путін начебто, можливо, заявив про мир. Вони наводять інтерв'ю Путіна агенції Сіньхуа китайській перед, ну, це така традиція Росії в Китаї перед візитом, дати велике, програмне інтерв'ю і так далі. І начебто Путін там говорив про мир. Як гадаєте, його цікавлять взагалі мирні переговори, якщо це його війна? Ну, його цікавить війна і така, вона ж може закінчитися коли завгодно. Угу. Вона може перерватися, вона може стати на паузу. Ну, це б він дуже хотів. Ну, от саме про це він і каже. Тобто, давайте ми зараз на реальних ситуаціях, як він це каже, тобто, зупинимось і дамо нам перепочинок. Там далі щось буде. А там далі щось буде. Ну, далі ми знаємо, що буде. Буде наступна хвиля вторгнення і так далі. Ну, буде друга серія чи третя серія, якщо ми будемо вважати першу серію 14-22 рік. А це друга серія, ми зараз в ній знаходимося, то буде третя серія.
Буде третя. Коли? Як, ну, це як важко буде сказати, насправді. Ну, якби, от якби просто уявити, ми зараз фантазуємо, я до всіх звертаюся. Ну, так, це моделювання ситуації. І от так, моделювання ситуації, так, це так називається. Якщо би зараз якимось чином все призупинилося, то коли би відновилося? Скільки Росії потрібно було би для відновлення потенціалу? Ну, приблизно. Ну, різні називаються. Два-три роки до п'яти. Дехто каже 10. Ну, вистачить ли Путіна на 10 років? З фізичної точки зору. На 6 має? Ну, хто його знає? Його там уже хоронили, так? Там. Так, так. Професор Соловей професор, його ховав. Да. Він там що ми там? Онкологію там називаємо? Пророкував. Я не пам'ятаю. Навіть це не важливо. Холодильник. Він казав холодильник. Холодильник. Ну, 71 рік йому, 72 Путіну. Так, 71. Ну, теж вже не першої свіжості людини. Ну, абсолютно. Тому десь його кінець вже... Завоняв весь колишній Радянський Союз територіями. Та я думаю, вже пів Європи, якщо так подумати. Ну, десь його кінець вже буде. Тому чи вистачить йому фізично, з фізичної точки зору, планувати таке майбутнє, то інше питання. За рахунок чого ми можемо вистояти цей час і якби дочекатися? Ну, це складне питання. По-перше, це допомога Заходу повинна бути. Європи. Більше, ніж зараз. Більше, ніж зараз. По-третє, ми повинні, якщо ми хочемо перемогти, то ця допомога має бути більше, ніж зараз. Тому що ми бачимо, що тієї допомоги, яка зараз є, ну, їх вистачає для того, щоб утримувати позицію, завдавати ударів, там десь переходити до контратакуючих дій. От, але ми бачимо, що це, до речі, не мої слова, це кажуть і американські експерти, американські, це абсолютно, значить, відкрита інформація, що, на думку американських експертів, її не вистачає для того, щоб Україна могла перемогти і повернути території в межі 91-го року. Це перше. Друге, це консолідація суспільства всередині країни, безумовно. Це робота з населенням, постійна, інформаційна, психологічна, пропагандистська, оскільки війна, пропаганда на війні, вона є. Важлива, вона важлива, не менш важлива, ніж снаряди і боєприпаси. Ну, оскільки мотивація, вона передбачає бажання людей йти воювати і захищати. Наскільки висока мотивація зараз в українців іти воювати? З того, що ви бачите з навколо мобілізації. Ну, давайте порівняємо, відповідаю питання на питання. От яка була ситуація в 22-му році, яка вона зараз? Я пам'ятаю, в мене в 22-му році воєнкомат один із знаходився просто під будинком, де я жив. І там стояли черги величезні. Ну, тоді ви знаєте відповідь на це питання. Так, я знаю. Чи зараз є такі черги? Я давно не живу там просто. Ну, вони є для тих, хто хоче, значить, дані свої поновити в ТЦК. А скільки з них хочуть воювати, то питання. Чи, взагалі, я боюся, що ми просто наженемо зараз песимізму. Не треба цього робити. Чому? Треба реалізму наганяти. Добре, в чому реалізм полягає? Конкретизуйте. Конкретно, в нашій ситуації, реалістичний погляд на неї. У нас є якісь плюси? Ну, для нас зараз завдання перше – зупинити наступ Російської Федерації на сході, тепер же Харківській області, дочекатися достатнього постачання озброєння, техніки від наших союзників і партнерів, ну, в широкому сенсі, розвинути максимальне своє виробництво техніки, дронів передусім, боєприпасів натівського калібру, броньованого техніку, ну, всього того, що ми можемо зараз виробляти. Зупинити ворога, максимально його знекровити і далі створити підґрунтя для контрнаступальних дій. Коли це станеться? Ну, велике питання, я зараз не буду Чи можна цю війну закінчити переговорами? А будь-яка війна закінчиться переговорами? Так, безумовно. Будь-яка війна закінчується якимось там, значить, підписанням чогось, ну, іноді не підписання, он російсько-японська до сих пір, здається, чи вже закінчилась. Ну, довго не закінчилась, не було підписано. До речі, між Кореями теж не закінчилось. Між Кореями, знову ж таки. А до речі, чи можливий, на вашу думку, варіант, про який всі говорять, так званий корейський варіант, розділення України на дві нерівні частини? Ну, багато хто про це каже, але я б не хотів би, щоб це. Ну, ніхто би не хотів, я би не хотів, а чи можливий? За яких умов? Ну, можливо, все. Можливо, фінський варіант, можливо, кренський. Можливо, фінський, так. Можливий такий варіант. Можливо, німецький варіант можливий, що коли та територія, яка залишається підконтрольною законом уряду. Для того, щоб був можливий німецький варіант, спочатку на території Західної Німеччини мають зайти американці. То ми з вами плавно підходимо до варіанту, коли західні війська можуть зайти на територію України. Ну, були ж заяви. Макрон заявляв, що можна надіслати західні війська. Наскільки це реально? Ось ще один, до речі, сценарій, між іншим. А за заходження західних військ, я дуже багато, коли ми на цю тему розмовляємо, там, на інших, з іншими колегами, це вікно Овертона.
Буквально станом на лютий навіть розмови такої не було. Якби ми в лютому, десь на початку лютому з вами зустрілися, почали по це розмірковувати. Ну, мабуть, так, подумали, це було нереально зовсім. Про що вони кажуть? Поки Макрон про це не заявив, це було нереально. Ну, от. А що таке вікно Овертона? Від нереального до припустимого. Ну, зараз ми знаходимося на стадії, що на те, що припустимо, воно вже в тренді. Імовірне. Імовірне. Тобто воно приймається всім, і воно зараз обговорюється. Тобто ви не виключаєте того, що в якийсь момент ми зможемо почути про, ну чи побачити навіть іноземні війська тут на території. Абсолютно виключаю. Чи братимуть вони участь, на вашу думку, чи варто їм брати участь у військових діях, бойових діях? Перша стадія буде просто заходження певних військ на територію України. Що дасть це для України? Продовжую думку, відповідаючи на ваше питання. Так, от, заходження якихось військ на територію України для виконання якихось завдань. Ці війська можуть стати десь на кордоні, ну, припустимо, з Білорусі. Так. Звідти витягуються війська. Давши змогу нашим резервам відійти. Або французькі війська, там була розмова про те, давайте ми станемо в Одеській області. Біля Придністров'я, яка там сидить, тише води і нижче трави, все одно є якісь війська. Знімаємо їх, там перекидаємо тому на умовну Харківщину. Ну, тобто просто там, дадуть на схід, оцей, якби, люфт для маневра нашим військам. Чи допомога? Це допомога. Я хотів би ще вас, у нас залишається буквально там 10 хвилин, можливо, навіть менше, 7. 6 хвилин, підказують мені, залишається. Я би хотів вас запитати, ви військовий оглядач, але чи можу я вас запитати про те, от зараз, ви знаєте, буквально сьогодні у нас яке? За місяць відбудеться саміт миру, інавгураційний, він буде перший, зберуться там від 80 до 100 країн, можливо, як заявив пан Єрмак, так, і будуть говорити про щось, що стосується миру в Україні і, можливо, взагалі системи глобальної безпеки, європейської чи глобальної, там вже побачимо. Росії не буде, її не запрошують. Китай не зрозуміло, хоча російські деякі джерела запустили, я не знаю, фейк чи правда, про те, що Китаю теж, можливо, там не буде. Чи варто зараз, чи наразі зараз, на ваш погляд, чи може Україна, чи має вона ту долю суб'єктності, щоб взагалі сказати світу, стоп, в глобальній системі безпеки є вада, і її треба виправляти, тому що завдяки оцій ваді отой агресор зміг напасти на нас у 21 столітті масштабно, повномасштабно, непровоковано, чинити військові злочини, чинити злочини проти людства. І світ стояв і дивився. І спочатку нічого не робив. Як гадаєте? А сьогодні Володимир Зеленський про це казав. Десь на якійсь платформі, я зараз не згадаю, де саме, але сьогодні була його заява про те, що світ винен в тому, що, зокрема, відбувається сьогодні на Харківщині. Ну, дещо так. Чому ні? А що зробив світ для того, щоб зупинити Путіна, коли 300-тисячне угруповання стояло біля наших кордонів, вона розказувала, напевно, то навчання і так далі. Ну, там не розказувала. Хтось попереджав про ймовірність вторгнення. Але таких рухів, ну, якщо не... Ні, ну, були певні рухи, ще за президентства Трампа були рухи, і якби нам постачали і джавеліни, і так далі, але... Ну, постачали, перед війною постачали НЛАВ, джавеліни постачали, стінгери почали, штанки не постачали. І якби навіть така позиція була у Заходу перед війною, така як зараз вона, ну, ще питання, чи все почалося б. Чи Путін би спробував. Але Україна зараз про це дуже голосно заявляє. Ну, вустами Володимира Зеленського. Є сенс це робити. І треба це робити. Що ми маємо отримати за результатами цієї війни? А вона рано чи пізно закінчиться. Що ми, Україна, як держава, яка збережеться, я вірю в це абсолютно, а що ми маємо отримати і що світ має отримати від закінчення цієї війни? Ну, в масштабах світу ми, я думаю, що... Добре, Європа. Європа. Ну, це має бути нова система безпеки, європейська, може світової, де Україна повинна зайняти чільне місце, оскільки на сьогоднішній день ми маємо ресурс, величезний ресурс, який не мають більшість європейських держав. Ми найбоєздатніша армія в Європі, точно. Абсолютно точно. Поруч з нами стоїть російська армія в тому плані. Бо... Ну, але вона не в Європі. Тобто наша армія, наші збройні сили, сили оборони України є тим ресурсом, які ми можемо сміливо покласти на стіл перемови, сказати, що от хлопці та дівчата. Ось ми Україна, ось у нас є армія, яка здатна захистити. Будь ласка, ми повинні стати членом, ну не чільним, а значним, скажімо так, суб'єктом нової системи безпеки в Європі. А може і в світі.
Це, можливо, стосовно НАТО, так можна тут згадати про них. Так, але НАТО поки що, ну, ви ж чули, що ми повинні відповідати критеріям, що це не буде зараз, і, ну, скоріше там, за все, що на Вашингтонському саміті ми не отримаємо. Не отримуємо нічого на Вашингтонському саміті. Я був дуже здивований, якщо там щось буде на нашу користь. Там позиція... Це буде ювілейний саміт. Спочатку це буде ритуал, скажімо так, в хорошому сенсі. Це буде церемонія, будуть промови, ну, там будуть згадувати Україну. Там буде красиво все. Я був якраз був я у квітні в Брюсселі на заході між міністрами закордонних справ. Якраз теж він був присвячений цьому ювілею. Було красиво. Красивий марш, красиво буде, цього. Але зиску нам з того практичного навряд чи буде. Ну, з точки зору нашого... З точки зору політичної, я маю на увазі вступу до НАТО, наближення до вступу. Наближення може бути, якісь будуть сигнали. Але вступ я на 99%, та, в принципі, про це і казав офіційно. Насправді, що цього не варто очікувати. У вас не складається враження, що попри всі заяви, попри допомогу безумовно Заходу, Україна тим не менше в певних ракурсах, в певних питаннях все одно стендалон, стоїть одна? Ну, розумієте, я б так не сказав би. На превеликий жаль, такого сказати не можна. І практично це було доведено. На щастя. Практично. Чого на жаль? Чи на щастя? На щастя, скоріше. На щастя, на щастя, так. І це практично було доведено, на превеликий жаль. Коли відвелися допомоги США протягом півроку, будь ласка, Авдіївка, будь ласка, нестача боєприпасів, будь ласка, просування ворога на схід від Авдіївки. Угу. Все, тобто, от, наполовину скоротилася допомога Заходу. Ну, ми знаємо, що 100% велике яблуко, навпілого ділимо, це США і Європейський Союз та інші, значить, країни, які так чи інакше нас підтримують. Все, от, і практично доведено, на превеликий жаль, що ми без допомоги Заходу поки що не можемо. І, на щастя, ми не одні в цьому, тому що нам допомагають. Пане Денисе, я вам дякую за розмову. Ми трошки пішли від плану, але я радий дізнатися, що моє припущення про те, що можливі перестановки у Кремлі і навіть те, що сьогодні там Путін поїхав цілувати, значить, землю під кланятися сі, вони нас навряд чи справлять велике найближчим часом, так, великий ефект на те, що відбувається у нас. І, можливо, це треба було перевірити. Я вам дуже дякую за розмову. Я нагадаю, що сьогодні з нами в студії був Денис Попович, військовий оглядач. І нагадаю на сам кінець, що проєкти подробиць, зокрема, і цей випуск програми «Акценти» і прямий ефір марафону можна дивитися на нашому YouTube-каналі, адреса зараз на екрані. Марафон сам триває, далі новини.